був добродушний, щирий, завжди відзивчивий. Він завжди поважав свою і маму, і сім'ю, і друзів, і близьких. Він завжди приходив всім, самий перший, на допомогу. Він хотів, щоб ми всі спали тихенько, щоб ніхто нас не турбував, за що він пішов і служити. Він нікого в житті не обідив. Він був завжди усміхнений, веселий, красивий, саме перше. Його всі поважали, його всі шанували. Друзів його дуже багато. Друзів дуже, в нього друзів багато, нема різниці, чи старші, чи малі, чи дорослі. Всі в нього були друзі. Дуже хотів добре жити. Не в тому розумінні, в багатстві. Він хотів просто, щоб все було гаразд в сім'ї, щоб все було гаразд у нього. Щоб він жив так, як всі він хотів жити. На Новий рік, на Коляди він приїжджав. Дуже він багато чого розказував. Ну, те, що лишнє, він ніколи в житті не розказував. Він розказував, він казав, що я буду воювати до тих пір, поки не закінчиться війна. І буду відстоювати, щоб за всіх. За всіх. Ось такий він у нас був герой. Він дійсно був герой.